Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російський полковник у відставці, син відомого генерала Ігора Лашко, звернувся до російських пілотів та закликав їх припинити виконувати накази, які суперечать честі погону, а також відмовитися від бойових завдань в Україні. Пряма мова. Я відвідав свій рідний Таганрог, Побачив, що залишилося від мого аеродрому та авіазаводу Залужний українці справедливо його обрали в якості військової цілі, адже наші пілоти в небі. Відіють ганебно, припиніть бойові дії. Виходьте з території України. Для тебе Путін все вже закінчилося. Зазначимо, після останніх хлопків декілька днів тому РФ знову прикрили прифронтовий аеродром у Таганрозі новітніми та рідкісними с 350 п'ятдесят. Мережу попало доволі цікаве відео, на кадри якого потрапив прифронтовий аеродром, з якого здійснюють виліту штурмовики Су-25, які приписані до угрупування схід. На ньому засвітилися бортові номери машини. Певні об'єкти, які з високою долею вірогідності, дозволяють. Локалізувати авіабазу, а також елементи протиповітряної оборони. Зокрема, скоріше за все був зафільмований аеродром центральний під Таганрогом. На це вказує цілий ряд факторів: розмітка смуги, споруди, рельєф та інші об'єкти, які потрапляють на кадри. А також вкрай характерна розмітка під літаки. Іла 76 які також потрапляють у кадри та батонні щити. Також номера літаків, які потрапляли у кадри, показують, що з цієї авіабази діє змішна група східного військового округу. Скоріше за все, вісімнадцяти штурмова авіаційний полк та 120-й окремий змішний авіаполк ВКС РФ. важливий і той факт, що прикриття аеродрому здійснює комплекси С 350 які були розгорнуті та мають забезпечити не тільки протиповітряну, а й протиракетну оборону. Справа в тому, що цей ЗРК використовує лише два види ракет, м 100 з дальністю пуску до 10 кілометрів, та призначено для перехоплення аеродинамічних цілей. 9 М 96 головна особливість якої задеклароване перехоплення балістичних цілей, враховуючи. Е, віддаленість цього аеродрому на 110 км кілометрів від лінії фронту, це робить його досяжним для засобів ураження, таких тактичних ракетних комплексів, як точка У, яка знаходиться у розпорядженні ЗСУ. Також дуже цікавий вигляд одного із штурмовиків, який повернувся після вильоту на хвостовому оперені. Помітна велика кількість наскрізних отворів. Скоріше за все, результат ураження ракетою з ПЗРК. Ось дуже уже декілька місяців Таганрог живе в таких реаліях. А сьогодні, попри весь захист аеродрому, декілька груп без. Пілотних апаратів нанесли удар по місцях дислокації систем ППО та радіолокаційних вишках. Пише телеграм-канал. Топор Помсти. до зустрічі. Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.